Зимой сьогодні, слава Богу. І не тільки вчора вони героїні дня. Ну, у мене особисто жінка 365 років, пардон, її в році героїня. І всі жінки, ну, а я не приказав, коли яка орієнтація. Зараз більш модні, от, немодний поет, який пише славотинічні вірші. Ямбовий хореям. Якщо немає якоїсь там дивної прив'язаності, ну, бачите, чоловік як естетичний канон, теж явище естетичне. Ми згадуємо, звичайно, Ахілла, ми згадуємо Геракла, ми згадуємо, зрештою, Аполлона Белведерського. Але, звичайно, мені чисто ніяк не спадає на думку, ну, крім любові Ахілла і Патрокла, ну, це звана грецька любов, якщо говорити на думку, я все-таки залишаюся співцем жіночої краси. І найдавніших часів жінка, її мова, її зір, її очі. У мене завжди споріднюється із жінкою українською. Українська жінка в мене в очу, українська мати мене народила, звали її Анна, Анна – це літо, перекладі з латини. Ну, я був перевістком сім'ї, і, звичайно, ті українські пісні з України великої, які звучали і в наших